Сьогодні з вами чоловіча кухня, і ми вирішили з вами поділитися двома з наших улюблених рецептів. Це щуча котлетки в грибному соусі, які ми просто фантастично любимо і готуємо регулярно. І другий рецепт – це буде те ж саме щуки, сагудай, але ми його скомбінуємо, зробимо по-фінськи. Да, от коли ми приїжджаємо в Хріники, ми часто рибалимо. Щука, от зазвичай, що щуки? Всі привикли або фарширувати, або ще щось. Ну ось Саша називає сагудай по-фінськи, я сказав би просто оселедець. Нереально смачний. Ну давайте зараз будемо разом. Перед цим ми були на рибалочці, досить непогано порибалили, добули декілька трофеїв, вибрали середню щучку для приготування. З однієї я вже зняв філе, а другу зараз знімемо філе і почнемо готувати. Раз, давай, кажи, що мені робити, я буду... Починаємо перед тим, ти мені, будь ласка, допоможи нарізати цибулю. Це для соусу? Так, це для соусу, грибочки і цибуля, треба, щоб ти мені допоміг. Далі цибулю... на четвертинки порізати мені на м'ясорубку на котлетки. От. І поки що все. А я займуся щучкою безпосередньо. Давай. В нашому рецепті це не зовсім такий традиційний наш рецепт, тому що, як правило, котлети щуки готують з салом. Я хочу поділитися з вами замість сала використати щучкове масло. І ці котлети набудуть такого дитячого, м'якого, ніжного смаку. Ну, мені особисто і всім нашим друзям вони подобаються. Це нереально смачні котлети. Ну, насправді, кращих, смачніших котлет, ніж готує Саша, я ще щучі котлети. Ще не пробували. Обов'язково беремо бочковий батон і заливаємо його молоком на декілька хвилин. Хай він постоїть. Саш, нарізаю на соус дрібно. На соус дрібно, да. На соус дрібно, а на котлети просто на четвертинки. Щука десь кілограм, да? Кілограм, ну, кілограм чуть 200. Більше, да. Я хотів би додати, да. На таку щуку кілограм 200, кіло 200. Ми використаємо 3 яєчка, використаємо 4 скибочки батону світлого, 200 грам масла і 2 середніх цибулини. Як правило, у кожної господині чи господаря є свій рецепт приготування, але цей рецепт нам сподобався, і ми його дотримуємося. Ми називаємо його щучі котлети по-хріниківськи. Так. Це з нашої особи. До речі, історія з вершковим соусом народилася в нас. Да. Дійсно, це в нас. І от Міша був автором цієї ідеї. Коли ми вперше готували котлети, Міша каже: слухай, а в мене є білі грибочки. Давай, каже, зробимо соус білих грибочків. І ми, як їх зробили вперше, по сьогоднішній день ми готуємо з цим соусом ці котлети. Дуже смачно виходить. Єдине, що можу додати, що котлети можна робити як зі шкірою щуки, так і без шкіри. Це вже на смак кожному. Якщо ви хочете добитися більш ніжного рецепту, краще шкіру зняти. Якщо ви любите рибний смак, однозначно я би порадив би робити котлети зі шкірою. Як ти вважаєш, ми будемо робити так, як ми завжди робимо, зі шкірою? Да. Правда? Це ж, да. На котлети. Ну, по-перше, я рахую, що воно сильно на смак не впливає, а зараз таки гратися, знімати шкіру. Давай хабу зі шкірою. Давайте, ми покажемо, як можливо зробити зі шкірою. Або оселедець по-фінськи обов'язково потрібно знімати з філе шкіру. Тому що смак щуки настільки ніжний виходить, то обов'язково з філе потрібно знімати шкіру. Так само нарізається порційними шматочками. Для сагудая я використовую дуже легку пропорцію. Це йде 1/3 стакана води, 1/3 стакана оцту 9% і 1/3 стакана рафінованої олії. Ну і відповідно перед цим посолити, поперчити. Цибулька на сагудай готова. Угу. Ціль перчимо, солимо на смак.
Тобто тут якихось певних пропорцій немає. Хто любить більш солене, відповідно, використовує більш солене, хто менш солене, менш солене. Десь порядка одної цибулинки потрібно додати різаної. І наливаємо нашу суміш 1 до 3. До речі, ми готували солодай не тільки зі щуки. Ми пробували готувати з ляща, теж дуже смачно. Готували з плотви. Ну, смак не такий, як зі щуки і з ляща. Він трошки плотва має, я не знаю, такий присмак. Да. Риби відчуваємо. Коли щука і лящ, ми не відчуваємо цього. А от плотви відчувається явний присмак риби. Ну, але спробувати можна. Мені здається, да, щука найкраще для цього рецепту. Да, да, щука підходить найкраще. Все. І в такому стані страва наша вже майже закінчилась в приготуванні. І ми залишаємо її на 8 годин в холодильнику. Обов'язково. Після 8 годин ми зустрінемося, я вам розповім, що далі знову потрібно робити. Зараз ми дістали нашу, зокрема, машиночку робочу, таку досить вона вже перекрутила нам трошки щучок. Вже трошки, так. Да. Да. І обов'язково правило в перекручуванні фаршу починаємо і закінчуємо з твердих продуктів. Тобто обов'язково всерединці має бути м'яке те, що може залишитись в машинці. Батон, масло, там обов'язково має бути всередині. Починаємо з твердих продуктів і закінчуємо твердим продуктом. Поїхали? Давай. Для закінчення нашого повноцінного фаршу на цей об'єм ми додамо два яєчка домашні. Ми ж стараємося використовувати тільки домашні. У нас тут курочки б'ємо. Свої. Сіль і перець. Якщо є прихильники там духмяних трав або інших трав, можуть використовувати. Ми менше являємося прихильниками, ми використовуємо сіль і перець, більш нічого. Два яєчка. Ти яєчками, а я перець. Чилі додаємо? Давай чуть-чуть гостроти додамо. Я люблю гостре. Так, сіль. Ну, і трошки чилі, але це знову ж таки на смак, хто любить гостре. Я люблю гостре, тому трошки чилі додамо. Да, однозначно. Ну, з часу в часу хочеться якоїсь перчинки. Одне з важливих правил приготування правильного, я би сказав би, рибного фаршу – це дуже добре його вимішати і дати йому 15-20 хвилин постояти в холодильнику. Тоді він виходить досить ніжний, досить такий приємний на смак і добре формується при запіканні, що я зараз і почну робити. Поки Саша закінчує з приготуванням фаршу, я буду готувати наш соус. Це буде грибний соус з цибулькою. Ну, йдемо до сковорідки. Так, сковорідка наша вже нагрілася. Можемо кидати цибулю. Ми її підсмажуємо до золотистого кольору. Шампіньйонам, ну, буквально треба хвилини-дві, тому підсмажуємо їх окремо. Спочатку цибульку, потім шампіньйон. Робити сметанковий, можна робити на вершках. Чомусь от ми поєднуємо, да? Так. І вершків, і сметани. Скільки? Ну, якби, я навіть не можу сказати. Це отак на око. Ми, до речі, да, в багатьох рецептах використовуємо наш просто відчуття. Так. Відчуття спеції, відчуття кількості. Абсолютно. І досить непогано у нас виходить, я б тобі сказав би. Нам потрібно лаврове листя. Один листочок для аромату. Добре, це коли в соусі є аромат якоїсь спеції. От. В принципі, от, лаврове листя, воно оптимальне. Його обжарити, потім просто звідти прибрати і викинути. І додаємо. Ну, я говорив, ми любимо соус, коли є вершки. Додаємо вершків. І чудово
20% сметану ферма. Ну, я думаю, 3 ложечки, я б казав, ми все на око робимо. Ну, зараз будемо дивитися. Ну, я говорив, що ми робимо все на око. Точного рецепту немає, і ми його не знаємо. От я дивлюсь по консистенції, воно за рідке. Мені хочеться додати ще трошки сметанки. Я пропоную всю сметанку, що в нас є, просто сюди її докидаємо. Ну, минуло 7 хвилин. Соус наш готовий. Ми його можемо виключати і чекати, поки Саша посмажить котлети. Далі будемо... Ну, Саша, не котлети, вони смачні, але без мого соусу це не ті котлети. Смажу я котлети на суміші двох масел. Але так як у нас використовано вершкове масло в фарші самому, на сковорідку я додаю тільки соняшникову олію, рафіновану обов'язково, тому що за його смаку нам не потрібно. Використовую тільки рафіновану олію, тому що за його смаку нам в наші рибні котлети, які ми хочемо відчути той справжній рибний смак, нам не потрібно. В паніровці я використовую звичайні паніровочні сухарі, так як вже перепробував декілька багато різних варіантів. І вівсянка дріблена, і мука звичайна, і там декілька суміш круп, і інша мука. Вернувся до звичайної старої традиції паніровочні сухарі. Вони мені дуже подобаються, неприхитливі в роботі. От. І смак у котлети вони не змінюють і абсолютно не додають нічого. То я використовую звичайні паніровочні сухарі. І підійшов наш завершальний етап. Для того, щоб наші котлети набрали чарівного, ніжного смаку грибочків і вершків, ми завершуємо. Добавимо мій смачний соус, який без мого соусу такі смачні не будуть. Переложуємо на чисту сковорідочку, легенько змазана, знову ж те саме, рафінованою олією. Легенько змазано. Запахів нам сторонніх абсолютно не потрібно. Для чого нам взагалі потрібний соус? Котлета вже готова. В принципі, можна її споживати як котлету, так? Так. Вона є нічна, смачна, але гриби дають свій аромат і так само, ну, даний соус, він робить її ще ніжнішою, ще смачнішою. З легеньким смаком. І він робить її котлетою по-хейніківськи. Да. Зовсім іншою, ніж те, що робить. Я завжди рекомендую накладати їх наверх. Саш, чуть-чуть, може менше, постав одиничку. Тут не можна втриматись від цих одних ароматів. Для того, щоб себе хоча б трішки стримати, ми просто закриємо це кришкою, це наше, цю нашу страву. І мусимо потерпіти 10 хвилин на дуже повільному вогні. У мене є тебе одне питання. Так. Скажи, будь ласка, такі жінки можуть приготувати? На мою думку, ні. Тому це і чоловіча кухня. Янтарний витвір природи. Для того, щоб завершити нашу другу страву, ну, така страва моєї фантазії, можливо, вона народилася в нас тут просто спонтанно, так як і більшість всіх страв. Ми вирішили наш сагудай зі щуки або селедець зі щуки. Да, зробити якусь ізюмінку і зробити його по-фінськи. Для того, щоб він уже практично готовий. Це страва вже практично готова, яку можна вживати під холодну легеньку. А можна і спробувати чи ні? Можна. Да? Один шматочок. Я тобі вилочку. Ну, давай вилочку. Саня, треба ще щось сюди? Для того, щоб підкреслити
оцей вишуканий смак нашої хріниківської щуки. Дуже, дуже ніжно. Так, ми зараз її підкреслимо фінським соусом. Скажи, будь ласка, чому ти на камеру робиш таке смачне, а от коли ми приїжджаємо просто, вона зовсім не така? Не розказуй, вона завжди така смачна. Не така. Ну, так виходить, кожен раз по-різному. Але для цього в мене зараз для вас є зовсім цікавий соус. Я впевнений, що якщо ви спробуєте приготувати щуку в цьому соусі, цей соус геть вимокнете хлібчиком. Для... Нам багато інгредієнтів не потрібно. Одне яєчко, столова ложка міцної гірчиці, пів столової ложки або чайна ложка французької гірчиці, чайна ложка цукру і пів лимона для соусу нашого. Але обов'язково, що я хочу наголосити, якщо ви комбінуєте цю справу, це можна робити з будь-якою рибою, але цибулю потрібно виймати. Рибу ложимо без цибулі. Переложуємо, виймаємо абсолютно наш сабудай, нашу мариновану щуку без цибулі в окрему посудину. Яйце перетираємо обов'язково з цукром. Слухай, я ніколи не бачив, ти робиш цей соус. Це насправді йде цукор? Так, да, обов'язково. Чайна ложка цукру. І тепер яйце обов'язково перетерти з цукром, в першу чергу. Французька гірчичка, вона додає цей хруст, ніжний хруст на самому нашому ніжному філе. Так, от, вона... Да, дуже додає. Ну, а міцна гірчиця наша, вона взагалі, вона... Нашу ніжну рибу перетворює в таке в ніжне філе, яке готове там, ну, готове їсти. Знаєш, от мені цікаво дуже завжди було. Ми їмо французьку гірчицю. Так. А французи їдять нашу гірчицю? Ти знаєш, для того треба поїхати в Францію і подивитися. Запитати в них. Да? Да, да, да. І половинку лимону ми просто видавлюємо в наш соус. По принципу, це ж знову ж, ми самі готуємо, самі пробуємо, але в мене перевірений рецепт – це 8 годин готується сагудай і 8 годин воно стоїть в соусі. 8 годин стоїть в соусі? Так, тоді риба набирає оцього гірчичного смаку. Чудового, гірчично-солодкого. Ти заготовку зробив? Обов'язково. Для того, щоб ви цього не чекали настільки довго, це все в нас страва вже приготовлена. І зараз ми її продегустуємо. 8 годин вона назад була готова. Заливаємо рибку. Рибу можна заливати будь-що, у кого є зручна посуд. Ми зараз використовуємо тарілку, але, як правило, можна це робити в звичайній скляній баночці, будь-яку посуду, щоб закрити і зручно поставити в холодильник. А тримати в холодильнику потрібно? Обов'язково. Обов'язково в холодильнику холодне місце. Угу. Це риба не любить тепла, риба любить тепло в певних деяких випадках, але в даному випадку обов'язково в холодильнику. Отак вимішали, щоб кожен шматочок доторкнувся соусу. Щоб кожен шматочок у нас був в нашому соусі. Ось такі котлетки зі щуки в нас вийшли. І сагудай під фінським соусом. З нашої щуки місцевої. Так. Смакуйте, готуйте. Насправді це дуже смачно. І це те, що ми можемо зловити. Ну, думаю, всі рибалки. І приготувати, і це нереально смачно. І дуже основне, що це все зроблено з нашої місцевої риби. Так. Смачно. Чоловіча кухня – найкраща кухня. Жінки тільки готувати не вміють. Я думаю, вони цю передачу не дивляться. Так що чоловіки, готуйте, дивуйте їх, показуйте, як потрібно готувати. Все найкраще. Всім смачного. Всім смачного.